Вже з 1 січня на заправках Польщі з'явиться новий тип бензину Е10. У ньому вдвічі зросте вміст біокомпонентів до 10%. На цей стандарт переведуть увесь бензин А95 в країні. Водночас преміум 98 не зміниться і продаватиметься у форматі Е5. Новий тип пального підходить не всім автівкам. Сумісність можна буде перевірити за допомогою пошукової системи, розробленої польським Міністерством клімату та довкілля. Крім Польщі, новий тип бензину вже запровадили в 17 країнах Європи. Чи доведеться і Україні переходити на новий тип бензину, і про заклики до українців щодо ощадливого споживання електроенергії? Чому це важливо? Про все поговоримо із Валентином Гладких, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір. Пане Валентине, ну от, власне, як я вже сказав, Польща переходить з А95 на Е10. Яка ймовірність того, що і нам доведеться разом от, за сусідами переходити на цей тип палива? По-перше, треба зазначити, що Польща не першою в Європі переходить на цей тип пального. Вже чимало країн Європейського Союзу цей перехід здійснили. І цей перехід є неминучим. Ну, це, зрештою, мені, коли, знаєте, кілька років тому в Україні намагалися запровадити там обмеження або заборону на імпорт автівок стандарту менше, ніж там це Е5, скільки було тоді скиглення? Що ні, ми хочемо купувати. Ну, це мені нагадує все одно, що зараз купувати, грубо кажучи, магнітофони на бобінах. Хочете купувати магнітофони на бобінах? Окей, молодці, купуйте. Просто де ви тепер бобіни будете купувати, що ви будете на цих магнітофонах слухати? Ну, це питання, мабуть, тоді нікого не цікавило. Ну, це якщо так трошки задати широкий контекст цієї історії. Так, я схильний думати, що і до нас всі ці технологічні зміни з необхідністю дійдуть. Тому, ну, як це сказати, нормально, процес іде, як, ну, ніхто ж зараз не оплакує бобінні магнітофони чи магнітофони на касетах. Ну, у когось залишилося стоять вдома, там, в гаражах, десь на смітниках. Ну, пане Валентине, а як бути українцям, які от поїдуть до Польщі на автівках і яким не підходить от цей вид палива? Не знаю. Не знаю, що їм робити. Ну, тобто, виходу не знаю, немає. Що їм робити. Ну, нічим не можу. По-перше, я би сказав так, їм, ну, дійсно варто зайти на сайт, ознайомитися, по-перше, з тим, чи підходять, чи не підходять. Ну, а далі просто Google на допомогу, або, я не знаю, є ж відповідно навчені, підготовлені люди, автомайстерні, проконсультуватися з ними, чи може їм заливати якісь інші пальне, там, які наслідки використання іншого пального буде мати для їхніх двигунів. Я не знаю, я в цій сфері не є фахівцем, не можу їм нічого порадити. Я просто порадив би її в ширшому, тобто в тому, в чому я розуміюся. Що якщо є певний цивілізаційний поступ, то треба намагатися йти з ним пліч-опліч, а не намагатися жити по принципу «остановись мгновення, ти прекрасна». Якщо ти купуєш щось, ну, те, що поступово виходить з обігу, то треба бути готовим до того, що рано чи пізно, ну, ти не зможеш це експлуатувати належним способом. Це стосується не тільки, я ж не даремно задав ці магнітофони на бобінах чи на касетах. Тобто в даному контексті просто це зараз є свідченням і ще один аргумент для тих, ну, хто кілька років тому здійснював істерики з приводу неприпустимості запровадження в Україні якихось там вищих стандартів. Тому що ми хочемо купувати якісь там дешеві автівки з Європи чи ще звідкись. Ну, купили. Катайтесь. Давайте далі поговоримо про більш глобальні наші внутрішні проблеми. Енергетичні проблеми, тому що днями, це саме 7 грудня, в Україні зафіксували дефіцит електроенергії через високий рівень споживання. І от навіть запросили аварійної допомоги в Європі. Як ми можемо уникати от таких ситуацій? Що потрібно робити? Ну, по-перше, коли ми говоримо дефіцит, то треба сказати, що цей дефіцит був на піках споживання.
Тобто про це вже є інформація, її також оприлюднили. Треба поставити собі запитання, чому цей дефіцит виникає. І треба визнати, знову ж таки, є відповідна інформація, що в Україні зросло споживання. Передусім воно зросло не за рахунок побутових споживачів, а за рахунок виробництв. Тобто поступово Україна... Здійснює збільшення обсягів виробництва, зокрема і в сфері ВПК. Тобто, відповідно, це потребує також електроенергії. Це один чинник. Другий чинник, що безумовно зростає споживання і серед побутових споживачів. І важливим чинником в цьому контексті, як не складно здогадатися, є падіння середньодобової температури. Це закономірність достатньо добре відома, що чим холодніше на вулиці, тим більше споживається електроенергії для того, щоб зігрітися. Тобто, зрозуміло, що можуть виникати дефіцити. Наразі, наскільки мені відомо, є відповідні домовленості, і в критичних ситуаціях ми запрошуємо допомогу від наших сусідів, і вони нам її надають. Тому, якщо ситуація буде протікати в ординарному, штатному режимі, то Україні наразі вистачає як виробничих потужностей, так і пропускної спроможності для того, щоб уникати подібних ситуацій. Але я повторюся, це якщо ми говоримо про державу, про ті компанії, які функціонують на енергетичному ринку. Але на їхню роботу кожен з нас навряд чи може вплинути. А от на своє споживання електроенергії, я думаю, кожен може вплинути. І я думаю, що в нинішній ситуації кожен має ставитися максимально відповідально до того, коли і як, і скільки електроенергії вживати. Я ж не даремно сказав про пікові навантаження. Тобто, якщо є якісь пристрої, які можна скористатися, наприклад, вночі або не тоді, коли там пікові навантаження, то я думаю, що варто це зробити. Не варто цілий день там тепла підлога, бойлери, праски, чайники, кавоварки. Я розумію, що все це дає нам комфорт. Продовжуючи вашу тему, пам'ятаєте минулий рік? Тоді ми економили просто все виключали. Не було ілюмінації ні на торгівельних центрах, ні на вулиці. Все було темне. Зараз, якщо подивитися, все світить, все горить. То хто має все-таки економити, населення чи бізнес, і як це контролювати? Тільки, будь ласка, дуже коротко. Якщо, наскільки мені відомо, то уряд запровадив спеціальну програму якраз для бізнесу, особливо для великого бізнесу, що якщо вони будуть імпортувати 50% електроенергії за кордону, то їм гарантується те, що вони не будуть відключатися у разі виникнення такої необхідності через дефіцит в мережі. І цією можна можливістю скористатися. Я повторюся, що справа ж минулого року виключали, причин було кілька, це основна – це обстріли. Тобто були проблеми як з генеруванням електроенергії, так і з передачею електроенергії. І були ситуації, коли в одних містах не було електрики, бо її не можна було туди, грубо кажучи, спрямувати. А в інших містах довелося вночі була ілюмінація. Але ілюмінація була, тому що електроенергію не можна консервувати. Є певні технології, звичайно, які там з певною ефективністю дозволяють це там робити. Але загалом ви скільки в одиницю часу електрики виробляєте, стільки ж маєте і споживати. Тому якщо, грубо кажучи, яким споживачам не можна її доставити, то опції які є? Або припиняти генерування електроенергії, або знову ж таки переспрямовувати її використання в якісь сфери. Тобто тут просто не треба думати, що це, знаєте, просто якісь чиїсь меркантильні, егоїстичні інтереси. Заощаджувати насправді потрібно всім. Пане Валентине, і ми доєднемося теж до ваших закликів стосовно того, що треба заощаджувати, особливо в пік навантаження. На жаль, ми дуже обмежені в часі. І це складно, я вам скажу. Так, я з вами згоден. Дякую вам дуже за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую вам. Я нагадаю, це був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».